Я всім гарно дякую за те, що ви знайшли час прийти до нас, розділити з нами нашу радість. Тому що відкриття виставки і взагалі виставка для митців, для творчих людей, то є одна з таких самих важливих подій, коли показуєш людям, всім зацікавленим, і взагалі всім те, що ти вмієш. Мені дуже приємно, що колектив творчого об'єднання включився у таку акцію серйозну, як боротьба за мир. Бо мир – то є основне, яке є в нашому житті. Дай Бог, щоб усюди був мир, хоча майже ні одного дня не є у світі, щоб не було війни. Так, бачимо, складено, як життя людське. Я думаю, що із такою енергією, із такими талантами, це не остання виставка, дай Бог, буде ще 10 попереду. Я вважаю художникам наснаги, фантазії, яка все тільки квітнула. І з віком, бо подивіться авторів, що дійсно лише може людина подивитися на сонце, на природу, як це вже який має життєвий опит. Ну, якщо є життєвий опит, якщо є Божий талант, то того ще людина. А вам Бог дав все.